Із жовтої у помаранчеву. Протягом останньої доби Дніпропетровська область побувала у двох карантинних зонах. Спочатку у жовтій, а вже ближче до вечора 23 вересня потрапила до помаранчевої. Школи, кафе, кінотеатри, музеї тепер працюватимуть за новими правилами. Більше у нашої Лади Донець. Хоч зона помаранчева та карантинні обмеження жовті. Помаранчевий рівень епіднебезпеки не містить додаткових обмежень та є сигнальним про наближення регіону до червоної зони, зазначають у МОЗ. Поки що правила гри такі. Школи мають право працювати лише, якщо вакциновані не менше 80% вчителів, хоча б однією дозою. Проте це не стосується початкових класів. На сьогодні у Дніпрі не працювали лише дві школи. 21-ша вчиться наживо. Тут майже 84% працівників щеплені. Їхнє активне вакцинування розпочалося 1 вересня. За цей період ми вели роз'яснювальну роботу. Сюди запрошували представників медицини, які розповідали про необхідність вакцинування. І зараз ось за ці 20 днів з 20% до 84, майже 5, ми вже дійшли до такого результату. Із 72 освітян тут щепилися 65. У початковій школі вакциновані всі вчителі. Діти, я знаю, вони дуже хочуть навчатися очно, тобто ходити до школи, спілкуватися, грати, гуляти. Ну, тобто це для них дуже важливо. Вчитися традиційно у класах, а не вдома, хотіли всі – і вчителі, і діти, і батьки. Зараз у нас активно йде підготовка до ЗНО, та це важливо, щоб у нас був якийсь контакт активний з вчителем, та це набагато легше зробити саме у школі. Їм говоримо, щоб вони обов'язково там мили руки почаще. От, маски їм, звісно, вони маленькі, ще маски вони не носять. От, но, тим не менше, наші вчительниці, допустим, якщо на перериві, там маски обов'язково виходять. Тобто вони обов'язково, от ці от дезінфіціруючі средства обов'язково є. Після школи рушаємо до одного з торгових центрів Дніпра. А це з десяток закладів харчування, кінотеатр, парк атракціонів. Адміністрація ТРЦ слідкує за дотриманням карантинних вимог. Охорона усім відвідувачам нагадує про те, що треба вдягнути маску. Розміщені антисептики на вхідних зонах по центру. Загальна кількість відвідувачів, розповідає директорка, не змінилася. Понад 10 тисяч у будні. Без змін і число охочих поїсти. Анастасія працює на фудкорті. Каже, як приймала від 30 до 70 людей щоденно, так і приймає. Просимо обов'язково одягати маску. Ну і ще слугами, якщо людина представляє сертифікат про вакцинацію, то ми обслуговуємо без маски. Більшість працівників ТРЦ вакциновані. Щепилися колективно ще на початку літа. Кожен старається тримати своє робоче місце в чистоті, адже за цим слідкує і адміністрація центру, і Держпродспоживслужба. Ми придержуємося норм, ми звіряємо температуру, ми ведемо документацію, графік ведемо, ми міняємо перчатки, кожні 3 години маски міняємо, кожен день перевіряємо температуру, обрабатуємо градусник. У нас всі столи розставлені згідно карантинних норм. Якщо це один стіл, то не більше 4 осіб за столом. Якщо це поодинокі столи, то вони на відстані 1,5 метра. У кінотеатрі 6 залів. Є менші, більші, проте схема розсадки у всіх однакова, відповідно до карантинних вимог. Більш детально ми дивимося за гостями, просимо вдягати ще раз масочки, якщо гості не вдягають, і наповнювати залу 2/3. Тобто частіше робляться обходи у залах, щоб дотримувалися дистанцію, тобто ряд через 2. Парк атракціонів щоденно приймає до 60 відвідувачів. Тут гуляють діти до 14 років із батьками. Якщо вакциновані, обмежень немає. А хто без довідки про імунізацію? Ми також приходимо, дивимося, спостерігаємо, щоб всі були в масках, щоб всі держали дистанцію 1,5 метра, щоб всі біля один одного не гуляли. Обмеження і в музеях. У закладах культури під час помаранчевої зони слід обов'язково дотримуватись маскового режиму та дистанцію 1,5 метра. Зокрема, Дніпровський художній музей зараз приймає в одній залі не більше 15 відвідувачів, а під час технічної перерви у приміщеннях проводять дезінфекцію. Будемо сподіватися, що все ж таки люди будуть не тільки ходити до магазинів і купувати необхідне, але будуть і відвідувати музей. Лада Донець, Василь Самовар, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».